просто тут їздять, роз'їжджають, дріфтують, просто роблять з піска кашу. Тарас Романюк – начальник дільниці озеленення у Тресті зеленого господарства. Чоловік не стримує емоцій, адже ситуація, яка склалась цієї ночі, відбувається на регулярній основі. На єдиний пляж у Рівному заїжджають невідомі та влаштовують там безлад. Коли виїхав на свій об'єкт, який в мене на балансі, це пляж наш Васівкутський, і люди, які просто собі дозволяють заїжджати автомобілями на пісок, ну, пляжний сезон, де будуть відпочивати діти з батьками і наші громадяни, то просто хотів би їх застерегти і попросити, щоб такого не робили. Щоб вирівняти усю поверхню, комунальникам знадобиться кілька днів. Робити вони це будуть власноруч та за допомогою техніки. Утім, є й інша сторона таких розваг, яка може вдарити по бюджету комунального підприємства. Наслідки тих дрифтерів, що треба не раз рік завозити пісок, а 2-3. Після того, як вони поїздять тут, подрифтують, і кожного року треба було 2-3 рази завозити. Керівник Тресту зеленого господарства каже, варіант вирішення цієї проблеми є. Для цього треба перекрити заїзд на пляж. Ми закриваємо там, ставимо шламбаум, ну, щоб нікого не виникало думки заїхати туди автомобілем, бо це все-таки куча людей відпочиваючих. Коли сезон закінчується, ми його демонтовуємо, цей шламбаум. Але після вчорашньої ситуації я дав вказівку бригаді своїй з благоустрою знову його туди змонтувати. Та чи надовго перешкода допоможе стримувати дрифтерів, у підприємстві не беруться прогнозувати. Комунальники припускають, шлагбаум можуть зрізати або об'їхати. Тож просять містян поважати їхню роботу та не руйнувати єдиний у місті пляж. Ліліана Лапка, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.